23 серпня на спортивному майданчику в Печерському кварталі відбулись відкриті міські змагання з воркауту «Slav Team Workout Cup 2020», приурочені Дню Незалежності України. Другий рік поспіль в місті проходять змагання з воркауту. І цьогоріч організатори вивели їх на абсолютно новий рівень. Якщо минулого року участь в змаганнях взяли лише спортсмени місцеві, то цьогоріч славутичани мали можливість протистояти командам з інших населених пунктів. Зокрема, до міста завітали спортсмени з Києва, Броварів, Березані та селища Тарасівка Київської області. Організаторами змагань виступив відділ молоді та спорту, який підтримав ініціативу спортивної молоді міста, воркаут команди «Slav Team» на чолі з Микитою Гавриловим. Хлопець серйозно займається воркаутом в останні роки і особисто запрошував команди до Славутича. Ну, я сам організовував відділом молодіжі і спорту. Я в прошлом году к ним прийшов і вирішив провести соревнования по воркауту. І так ми з ними, так сказати, подружились. А так я призер України, і у мене багато зв'язків з Києва, з Броварів. И вот вышел на команду с Броваров, и мы с ними вот это сделали соревнование. Крім того, Микита самостійно знайшов і спонсорів змагань – онлайн-магазин Workout Story.ua. Учасників привітав міський голова Юрій Фомічев та головний суддя змагань Юрій Каленський. Вітаю, друзі, вітаю славутичани, вітаю наші гості. І всіх нас вітаю з чудовими державними святами, Днем державного прапору, який ми сьогодні відзначаємо. Я дякую організаторам за сьогоднішній день, за ці змагання. Сподіваюся, що мешканці будинку, які знаходяться і за нами, перед нами, переживуть це свято. Їм буде також цікаво з нами. Що таке стріт-воркаут, я почув років 8, а може навіть 10 назад. Бо в мене є старший син, якому 24, він в Славутичі, я думаю, був одним з початківців, хто розпочинав цей рух. І мені здавалось, ну ми теж, коли були молоді, коли мені було на 30, не тільки років, але й кілограм менше, займались на турніках, щось там крутили якесь сонечко. Але те, що я побачив в цьому русі, в цьому напрямку, воно мене захопило. Це справжня мужність, це досягнення мети, і це от та незалежність, про яку ми кажемо. Щоб досягнути незалежності, треба прикласти чимало зусиль. Чимало зусиль, щоб на твою честь звучав гімн України і піднімався наш прапор. Бо прапор – це є символ перемоги. І я всім вам бажаю перемоги в цих змаганнях. Щоб на вашу честь звучав гімн і піднімався прапор. Переможе, як завжди, сильніший. Але участь – це вже перемога. Ви вже подолали себе. Ви сьогодні тут, ви сьогодні в Славутичі, і ви сьогодні приймаєте участь в цих чудових змаганнях. Після офіційної частини за 10 хвилин розпочали змагання. Участь в них взяли 33 спортсмени. За словами Микити, конкуренція була шалена, бо в місто приїхали досить сильні суперники. Загалом же учасників оцінювали в 4 номінаціях – фрістайл, батл, підтягування та виходи силою на 2 руки. Оцінювали якість виконання всіх елементів, а потім за підсумком балів оголошували загальну суму. Змагання проходили у 6 вікових категоріях. Найменшому учаснику було лише 5 років. Місто Бровари стало лідером у кількості нагород. 26 відзнак, серед них 10 перемог, у кількості яких і перемога Марка Ременюка, якому лише 11, та він уже чемпіон України з воркауту. Друге місце в загальному заліку посів Славутич. Як результат – 4 нагороди. З них одна перемога у підтягуванні Микити Гаврилова,
який, до слова, вже на наступному тижні представлятиме місто на чемпіонаті світу з воркауту в місті Київ. Ну так, да, там спочатку треба було відбір пройти туди. Там тільки участвують найсильніші з України. Ну, я вже доволі довго тренуюся, і у мене все, опит є. Я знаю, як і що робити. У столичної команди також 4 перемоги. З них 2 належать минулорічній чемпіонці світу Анастасії Васильченко, яка у свої 9 років 51 раз може підтягнутися та 33 рази вийти на обидві руки. Сподіваємося, змагання з воркауту і надалі відбуватимуться в місті. І хто знає, можливо, наступного року ми прийматимемо чемпіонат світу.